Вітаю вас на каналі. Об'єднання українців в Польщі вимагає, щоб іноземці, які легально працюють, мали змогу голосувати на виборах до органів місцевого самоврядування, які пройдуть 7 квітня. Як повідомляє одне польське видання, розширення виборчих прав на польських місцевих виборах вимагатиме змін до виборчого кодексу. В деяких країнах ЄС іноземці вже мають право голосу. Голова об'єднання українців Польщі Мирослав Скорка пояснив, що право приймати участь у виборах є досить важливим для українців. Іноземці, які працюють в Польщі, сплачують податки до бюджету, а з цих податків фінансуються певні державні послуги. Він вважає, якщо іноземці мають такі ж обов'язки, як і громадяни Польщі, то повинні мати такі ж права. Чи мають право українці, які перебувають у Польщі на законних підставах, брати участь у виборах? І чи зможуть поляки, що мешкають в Україні, віддати свій голос на виборах до національних зборів, не залишаючи межі нашої країни? На думку Скорки, іноземці в Польщі повинні брати участь у виборах, щоб мати можливість обрати ту політичну силу, яка б захищала права мігрантів. В такій ситуації ксенофобським колам довелося б рахуватись з думками інших політичних сил. Він зазначає, що не слід боятися того, що мігранти домінуватимуть в органах місцевого самоврядування. Наразі дискусії з цього приводу ведуться в дуже вузькому колі. Зокрема, питання обговорюються з біженцями та деякими депутатами на місцевому рівні. Як ми вже раніше сказали, що 7 квітня у Польщі заплановані місцеві вибори. Поляки обиратимуть представників до рад гмін, рад повітів, воєводських зборів і районних рад Варшави, а також старост гмін та мерів. Другий тур місцевих виборів відбудеться через 14 днів після першого, тобто 21 квітня 2024 року. Як відомо, в Польщі голосувати у президентських та парламентських виборах можуть лише громадяни Польщі. Однак, що стосується місцевих виборів, то Виборчий кодекс гарантує право голосу для громадян країн Європейського Союзу та Великої Британії, які проживають в Польщі. Вони можуть голосувати та бути обраними до муніципальних рад, голів комун, мерів міст. Ці права не поширюються на вибори до повітових рад і воєводських зборів. Для того, щоб українці чи громадяни інших країн, які не входять до ЄС, могли голосувати, потрібно внести зміни у Виборчий кодекс. Європейський Союз цього не забороняє. Таким правом скористались, наприклад, Данія, Бельгія, Угорщина та Естонія. Однак іноземці з поза ЄС повинні виконати певні умови, залежно від вимог країни, перед тим, як мати можливість голосувати у місцевих виборах. А це означає, що їм необхідно прожити кілька років у державі, мати сталий побут чи статус резидента. Якби українцям дозволили голосувати в Польщі, то на них також чекали б вимоги. Як українці в Польщі можуть взяти участь у виборах, навіть маючи всі дозволи на проживання, роботу, навчання, є одна відповідь – ніяк. Керівник кафедри європейського права та порівняльно-правових досліджень Гданського університету Томаш Концевич пояснив, що право до участі у місцевих виборах охоплювало б людей, які легально проживають у Польщі. Фактично, проживають у певній території протягом певного періоду часу та фактично сприяють функціонуванню місцевої громади. Що ж самі польські політики думають про право голосування для українців? Польські політики поділені щодо цього. Чи варто змінювати Виборчий кодекс і дозволяти голосування громадянам країн, які не є членами ЄС? Марек Шольц, співголова партії «Нова Левіца» у Варшаві, вважає, що Польща повинна активніше інтегрувати українську громаду та інші громади країни. Надання активних і пасивних прав на виборах муніципальних рад, мерів і старост гмін – хороший спосіб і цікава ідея. У списках Левіца на місцевих виборах у Варшаві майже напевно будуть вихідці з Білорусі та України, які мають польське громадянство, зауважив він. Депутат Кшиштоф Пашик повідомив, що скептично ставиться до цієї ідеї. Друге питання – за кілька тижнів до виборів ця ідея все одно є нереальною. У партії «Польська 2050» кажуть, що не мають офіційної позиції з цього приводу. Однак у довгостроковій перспективі, за словами Міхала Кобоско, першого віцеголови «Польська 2050», таку можливість не варто відкидати. Якщо в довгостроковій перспективі зростальна група іноземців, які живуть, працюють і сплачують податки в Польщі, і чиї діти тут навчаються, не матиме права голосу, це буде неправильна ситуація. Не вказуючи зараз термінів, це питання має стати частиною польської міграційної політики, яка має нарешті бути встановлена. Опитані виданням політики з правої партії «Право і справедливість» та «Конфедерація» скептично ставляться до цієї ідеї. На їхню думку, можливість голосувати в Польщі на всіх типах виборів мають мати лише громадяни Польщі. Речниця Конфедерації Ева Зайончовська-Гендрік зазначила, що ця ідея надання їхнім громадянам дивна.
Іноземцям і так легко отримати польське громадянство. Через кілька адміністративних процедур тисячі людей отримали цей привілей, навіть не знаючи польської мови. Така ситуація є неправильною та небезпечною в довгостроковій перспективі, зауважила речниця. Тож, друзі, наразі достеменно відомо, що на виборах 7 квітня 2024 року українці, що легально працюють в Польщі, право голоса не матимуть. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. А ми і надалі будемо вас інформаційно підтримувати. Перша віза про життя та роботу за кордоном.